ФСБ знову провела незаконні обшуки в будинках кримських татар на території окупованого Росією півострова. Про це повідомляють кримські правозахисники та місцеві жителі. Що найменше трьох людей відвезли на допит до слідчого управління. Адвокат Еміль Курбедінов на своїй сторінці у Фейсбуці пов'язує обшуки з поїздкою затриманих татар в меку для здійснення паломництва хаджу. Крім того, на обшуки не пускають адвокатів. Прибув о 6.50 до свого клієнта Еміля Джемадінова. Слідчий не пускає на обшук адвоката. Зібралися люди. Будемо оскаржувати ці дії. Думаю, що обшук визнають незаконним, і відповідно все, що буде знайдено і підкинуте, буде визнано незаконним.